Ваші оплески! Красиву. О, встала. Дивіться, яка гарна встала. Красива, але не та. А в чому одягнена ваша? В білому, в білому, в білому. Можете пошукати, не знайдете. Ваші оплески. Молодим? Щастя. В них щастя на руках намальовано? Ні. А де? Вони творці свого щастя. Оплески, супер. І так, що чекає молоду пару? Кохання великого, взаємного і вічного. З вечора і до рання. Приймається. Ваші оплески, гіта! Що бажаємо, ану подивись на ручки, що на цих руках написано. Добре, да, ці руки ще нічого не брали, ні. Ану, підходь, ану подивися. Позолоти, вона зараз каже. Ну і так, що бажає? Щастя. Велике. Великого, міцного. Ну що ж, оплеск, оба! І так, що рада бажає? Достатку великого і щирого достатку. Приймається. Оплеск. Бажають багато діточок. А, до речі, хто буде, хлопчик чи дівчинка перший? О, вже казали за футбольну команду. Ще? Дівчинка. Перша. А в молодого? Дівчинка. А в молодої? Може дівчинка. Також дівчинка. Тобто дві дівчинки. Так. Да. Циганка побажає? Вірності такої лебединої. Приймається. То дітей благополуччя і багато грошей. Приймається. Фунти, доляри і євро-долари, бачите, приймається. Відпочивати на Канарах. Ну ти і загнув за твій рахунок. І так, а ще один циган що побажає? Мудрості. Ваші оплески. Мудро побажали.